Розганяються до 100 кілометрів за годину та можуть зробити копію майже будь-якої автівки – від боліда Формули-1 до вантажівки чи пікапа. У Коростишеві на Житомирщині місцеві школярі займаються автомоделюванням та трасовим спортом. Це гонки на моделях автівок на спеціально обладнаній трасі. Нині у гуртку займається 15 школярів. Серед них Євген. Свою машину хлопець скопіював з японського пікапа Honda. Додає, хотів зробити щось незвичайне. Honda, Accord. Я так-то в цьому автомобілі не дуже розбираюся, я більше в таких інших спорткарах. Ну, я навіть не знаю, мені якось захотілося щось незвичайне собі вибрати. На чому я, звичайно, не їжджу, захотілося таке. Наприкінці лютого спортсмени Коростишева стали переможцями обласного чемпіонату з автомоделювання та трасових гонок у командному заліку. Окрім гонок, спортсмени самі створюють та ремонтують свої автівки. 12-річний Ігор розповів Суспільному, що таке струмознімачі та як їх відремонтувати за кілька хвилин. У мене злетіли щотки, не можуть злітати, бачите? І я треба як поставити щотки, треба зняти корпус і бачите, тут є такий провод. А цей провод треба його сюди вставити, назад. Ці щотки передаються ток. Значить, не будуть в мотор поступати ток, моделька не буде їхати. Микита автомоделюванням займається 4 роки, найдовше серед усіх гуртківців. Нині він капітан команди Коростишева, з якою вже виграв обласний чемпіонат. Хлопець каже, автомоделювання – це не лише знання електроніки, а ще й тренування реакції та здатності думати на кілька кроків вперед. Ну, цей спорт надає швидкої реакції, треба в кожному повороті слідкувати за своєю моделлю, щоб вона не вилетіла. Ну і вміння розбиратися в моделях, іменно в конструкції моделі, як неї правильно зібрати, припаяти все це діло. За словами керівника гуртка автомоделювання Миколи Кукси, такі траси для проведення гонок на моделях є у 5 містах Житомирщини. За його словами, діти самостійно повинні змайструвати свою модель і потім на цій же машинці пройти трасу якнайшвидше. Інколи швидкість таких моделей може досягати 100 км за годину. Модель доволі проста, вона має раму, вона має електричний двигун, мінімальні колеса має, які дають змогу рухатися. Тобто все мінімалістично, але ну, те, що треба для цієї моделі. Тобто це рама, корпус, колеса, двигун. Це все треба спаяти, вирізати, робити це все треба своїми руками. Дмитро Поліщук, Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.